Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. І як будь-який патруль, пильно стежимо за ситуацією. У разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Не знаю, чи буде він сьогодні, тому що загалом-то свято наближається. І от як зустрічати це свято, як його зустрічали, ну і продовжують зустрічати тепер про щедрівки, колядки, посівання. Все це ми будемо обговорювати з очільницею нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня. Скажіть, будь ласка, Ксеня, так. А чи є у вас от щось, що у вас асоціюється з тим, що можна назвати різдвяний настрій, якісь атрибути, не знаю, будь-що. Ви, коли оголошували назву сьогоднішньої нашої зустрічі, говорили, що свято наближається. І я знаю, що багато телеглядачів можуть нам закинути. Війна взагалі-то йде не до святкувань, не до святок, не до новорічного, не до різдвяного настрою і так далі. Ну, знаю, що такі обов'язково будуть. Але переконана в тому, що ну, наше з вами завдання, завдання тих, хто перебуває зараз у тилу, звісно, не святкувати, але відроджувати українські традиції, наповнювати простір, інформаційний простір українським духом, українськими щедрівками, українськими колядками, українськими звичаями, будинок українськими прикрасами, щоб точно відрізнятися від московської навали і точно відчувати ось той український дух, який увесь час ширяє у повітрі і говорить нам про те, що диво обов'язково станеться, перемога обов'язково буде за нами, і обов'язково треба у це вірити і підтримувати українські традиції. Щодо мого якогось атрибуту, тут я поділюся сценами зі свого дитинства, чому, власне, і назву такої теми, так, ми сьогодні обрали. Моя родина, яка складається із і представників Східної України, і з представників Центральної України, весь час сперечалася, коли ж готувати посну кутю, коли готувати нормальну, щедру, багату кутю, коли вкривати стіл 12 пісними стравами, коли ні, коли треба щедрувати, коли колядувати. Були різні потрактування, різна інформація, і так ми не доходили зазвичай якогось компромісу. От, тому сьогодні хочеться розставити усі крапки над «і», коли колядувати, коли щедрувати, коли посівати, і кому це варто робити. Давайте розставимо, тому що я сам плутаюсь у цьому. Так. Хоча у мене, от мої спогади з дитинства, я, ну, до передачі то я підготувався, я знаю, чим щедрівки відрізняються від колядки, але тоді для мене це було абсолютно без різниці, тому що бабуся на святвечір споряджала мені, я обходив свій куток села, там дід Бутлин, Приходьки, дід Оверко, баба Надя, її мати баба Молдаванчиха, це я всіх обходив піонером. Ні, я був жовтенятом, потім піонером, і я говорив щось там, по селу ходила Діва Марія Бога просила, уроди Боже жита, пшениця, жита пшениця, всяка пшениця. І це говорив радянський піонер. От. А потім, коли я вже повертався, і це було так класно, що зорі, місяць, ти йдеш, це була моя територія села, я її контролював. От. А потім приходили вже дорослі посівальники, чи то колядувальники, чи то щедрувальники, зараз ви нам поясните, це здорові дядьки, ну, вже це сусіди, родичі, друзі діда, от, від них, ви говорили про український дух, от від них пахло кожухами, морозом, самогоном, причому, от, зазвичай від людини, коли алкоголь, ну, це якось неприємно, але то був, це, знаєте, був такий запах веселощів, потім вони йшли в літню кухню, там сідали за стіл, стіло це ж, ну, я як якийсь неймовірний, і цей гамін, цей галас, вони сміються, якісь доброзичі. Потім вже наступав якийсь період, вони виходили перекурити, і, а я ж під ногами у них крутився, вони: «Ну, Владько, що там в школі, як вчишся?» Я такий: «На 5». Ну, раз на 5, от тобі 5 карбованців. Ну, тоді ще карбованці були, а який-небудь дід Павло говорив: «Ну, а тобі, а від дядька Павло тобі 10 карбованців, щоб вдвічі краще вчився». І
Я тоді навіть не пам'ятав, на що я ці гроші витрачав, а тепер я знав, на що ці гроші витрачати тільки на ЗСУ. От такий спогад. Можемо... Від цього не, нікуди не дінешся. І це добре. Можемо сказати, що колядки та щедрівки – це перший досвід фінансової грамотності. Перший стартап та перша бізнес-організація, яка була і кришувалася, я так розуміла, вашою бабусею, так і зароблялися перші ваші кошти. Так. І це було ними. Спогад досі гріє теплом. Так от, щедрова... Почнімо з колядників. Через те, що, ну, забігаючи наперед, скажу, що щедрувати можуть дівчата. Я не знаю, чи ви там якось групувалися з різними іншими гендерами, людьми, представниками іншої статі, але щедрують лише дівчата. Через що? Через те, що символом щедрості, символом плодовитості, символом родючості, звісно, в українській і загалом слов'янській та в міфології є жінка. А от посівати мають лише чоловіків. Угу. Ну і, власне, тут я вже не буду тлумачити, так, чому засівають, посівають чоловіки. Це природно так зрозуміло. А от колядувати можуть і хлопці, і дівчата, і діти, і молодь, і люди старшого покоління. Хоча люди старшого покоління зазвичай чекають, доки до них прийдуть колядники, але можуть це також робити, тому тут гендерної якоїсь упередженості немає. Колядувати можемо всі, і колядувати варто у святвечір 24 грудня напередодні Різдва Христового. А колядки – це про що? По-перше… Саме слово «коляда», так, воно тлумачиться багатьма мовознавцями, багатьма етнографами вкрай по-різному. Я зараз не буду на себе перебирати якогось авторитету, оскільки некомпетентна в цьому, тому що від різних основ, від різних лінгвістичних поглядів там походять теорії, як коляду можна трактувати. Але таке слово, воно відомо іще в язичницький період створення, так, людства. І загалом це було язичницьке свято, і за легендою так народжувався син Божий Сонце. От, і потім, оскільки язичницькі вірування, так і релігії, їх не можна було просто так стерти, то християнство, з приходом християнства, воно підлаштувало. І тепер у нас народжується не Сонце, а тепер у нас народжується Ісусик маленький. От, і під цією легендою, ну, ми також святкуємо святий вечір 24 грудня за новим календарем нарешті. Так, і думаю, що уся Україна має дотримуватися саме цього, цієї дати для колядування. Власне, ми повернулись до цього календаря врешті-решт. Чому колядують зазвичай діти та молоді, хоча можуть і ні? Тому що колядки – це взагалі про радість, про щастя, про щось нове, про молодість, про силу, про енергію. І якщо щедрівки і засівальні пісні, вони більш побажального такого характеру, щедрівки, вони спрямовані на те, щоб покращити якість врожаю, так, і закликати Бога, плодоріддя і так далі, то колядки – це просто закликання весни, це просто радіння усьому, що відбувається, новій весні, через те, що зазвичай так колядували 1 березня, ну, але потім трошечки змінився у нас такий цикл. Але загалом це про радість, про щастя і про вітання одне одного. А колядки, ну, власне, це і до щедрівок, і щедрівок стосується. А це якийсь усталений текст? Чи він може набувати якихось самобутніх і навіть інноваційних речей? Однозначно, це стосується усіх обрядових пісень. Якщо ми прослідкуємо за розвитком поетичного жанру і колядок, і щедрівок, і засівальних пісень, то на Маланку, так, на Василя спочатку ми бачили там картини побуту
українського князівства. Спочатку язичницьке вірування, так, потім українського князівства, слов'янського князівства, а вже потім християнські мотиви, релігійні мотиви. Ну, а зараз, я думаю, кожен із нас у певних соціальних мережах і месенджерах перекидується обов'язково якимись авторськими, автора ніхто не знає, звісно, але сучасними, актуальними тими колядками, які на часі. Тому це народна творчість. Це ж я подумав, можна і в соцмережах поколядувати? Абсолютно. Так. Ну, до речі, щодо авторських колядок, я думаю, у нас буде час, ми ще послухаємо. Отже, це колядки. Угу. Тепер щедрівки. Тепер, після того, як ми покалядували, напевно, варто згадати іще про такий феномен арештованої коляди. Так? Ага, те, якщо про коляду, давайте. Так, через те, що ми говоримо, що наша основна місія, так, це зачищати від московського непотребу, і, на жаль, він накладав так свої лапища на українські традиції, і є в нашій історії таке поняття, як арештована коляда. Ми неодноразово згадували епоху розстріляного відродження, епоху розстріляного мовознавства і слів, які ми втратили майже назавжди, і зараз намагаємося так їх відроджувати. То ще таке є поняття, як арештована коляда. Ну, і це не у 30-х роках, не у 50-х роках 20-го століття. Це вже, ну, нібито, так, ми наближалися до такої радянської відлиги, але це Новий рік, 1972 рік. Ну, очевидно, треба розповісти, що там відбулось. От ми вже фото бачимо. Хто ці люди? Ці люди – українська інтелігенція, український авангард, який дбав про і українські традиції, і загалом за про українську національну ідентифікацію. Це люди були об'єднані світлою метою під час свого колядування. По-перше, відродити цю традицію, а по-друге, зібрати трохи грошей, накалядувати трохи грошей, щоб проспонсорувати один із таких просвітницьких журналів, що видавала українська інтелігенція, який поширювався, розповсюджувався на усіх теренах тогочасної України. Але, на жаль, ці величезні гроші, аж 250 рублів, які вони накалядували, вони вимушені були витратити на адвокацію, на адвокатів, тому що кожен, хто є на цьому фото, зазнав репресій, зазнав допитів, зазнав арештів, і 19 інтелігентів у Києві та Львові були заарештовані лише за участь у цій коляді. От на цій фото, на цьому фото ми бачимо і Василя Стуса серед інших. Там вони збирались у дружини В'ячеслава Чорновола. От мене вразило, що на цих фотох, от ви знаєте, наскільки вони якісь звичайні, побутові, усміхнені. От люди збиралися для того, щоб поділитися спільною радістю. Для чого, власне, і колядують або щедрують. Тому що це коли на мітингах, там, знаєте, очі горять, щось таке пафосне, полум'яне. А от тут люди, от їм просто добре. Прийшли, арештували. Потім у протоколах допитів КДБ ми побачимо, що це якесь вороже угрупування, що це така, ну, об'єднана група, яка довго-довго готувалася. Але це насправді просто люди, об'єднані спільною метою, спільними емоційними якимись зв'язками. І вони спеціально з Києва поїхали до Львова, тому що знають, що у Києві, ну, вкрай суворо за цим спостерігають. Тому, ну, вирішили переїхати до Львова, думали, що там їх КДБ не зустріне, так, але вони зустрілися на квартирі без костюмів там якихось. Ну, я не знаю, це світлі, абсолютно побутова така вечірка, яка перетворилася на такий жах. Ну, таке от. У нас наше завдання не відсиджуватися по хатах, і доки оборонці Збройних сил України нам дозволяють так потримати оцю московську навалу, нам слід відроджувати. Ми не могли цього зробити впродовж 21-го століття, але я думаю, що у 21-му столітті ми це маємо зробити. Не могли у 72-му, зробимо у 2023-му і 2024-му році. Тому колядуймо усі разом. От підкажемо, як це робити. Так.
Тепер уже до щедрівок. Можна. От, колядки, отже, колядки – це більш релігійне, ну, тому що Ісус народився. Тут, так, от, так. Все. От, а щедрівки – це трошки про інше. Про інше. Так. Про що? Я тут, ви знаєте, вам хочу нагадати або запитати у вас. Так. Ми, звісно, усі пам'ятаємо і неодноразово говорили про славетного Леонтовича, славетну щедрівку, щедрівочка. Але чому, як на вашу думку, там зазвичай йдеться про птахів? Там йдеться про ластівочку, яка чомусь прилетіла, невідомо, чому вона має нас оселитися, і чому там і зозулечка є, і інші види птахів. Чому так сталося? Ну, це безумовно, тому що це прийшло до нас з язичництва, а нові календаря на той час не було, так, сучасного. Так. І новий рік зустрічали по-різному, в тому числі і навесні. От зазвичай, якраз коли. Да. Ну, тому що природа розквітає, це якраз ластівочка і оці всі так прекрасні а люди. А хто такий Щедрик? О, це хороше питання. Mm-hmm. А хто такий? Я не знаю. Щедрик, насправді, це пташка. Щось спільне між канаркою та горобцем. Це така малесенька пташечка, яка важить не більше, ніж 15 грамів. От, і вона також прилітає в Західну Європу, в Європу загалом. І вона гніздиться на межі трьох областей Дніпропетровської, Донецької та Запорізької. І чому ця пташечка названа Щедриком? Ну, тому що такий у неї спів достатньо мелодійний. І от прилітає цей щедрик в Україну наприкінці березня, і це означає все, весна у повні. Тому не лише ластівочка прилітає у щедрику Леонтовича. Ми нарешті усвідомили, що цей твір український і який знає увесь світ. А ще нам треба усвідомити, що там йдеться про щедрика, про пташечку, яка є первісницею весни. Слухайте, я думав, що якщо щедрик, то це жанрове означення, власне, щедрівки, тому що це щедро, бажаємо, щоб все було це щедро і народила. А я дійсно відкрив щедрик, от я не знав, тепер буду знати, д'юрок канарковий, дрібний птах, ряду горобцеподібних. Дійсно, не більше 15 грамів. Так, такий от горобець, який приносить нам весну, а з весною і щедрий врожай. І тому щедрівки виконують роль, ну, закличних пісень, закличних веснянок, щедрують дівчата і бажають у щедрівках прекрасного, багатого врожаю. А щедрівки – це разом з колядками, чи це якось окремо? Це в іншу дату, угу. Так, колядуємо ми у грудні, а от щедруємо ми вже у січні, у 2024 році маємо щедрувати, ну, щедрий вечір загалом – це 31 грудня, щедрувати можемо або 1 січня, або аж, отак я скажу, до 13 січня. Оце незрозуміле свято старинного. От я щойно хотів про нього запитати. Незрозуміло, як його трактувати. Так, свято Василя, свято Маланки – це 13 січня можемо щедрувати. А посівати? А посівати наступного дня, коли дівчата відпрацювали, попросили щедрого врожаю, попросили милості від землі, попросили теплоти від сонця. І тут вже можуть на арену виходити хлопці, молоді хлопці зазвичай, так, парубки. І 14 січня, я не думаю, що все у них прям вийде 1 січня, але 14 січня так точно, йдуть і щедро-щедро засівають на багатство кожної оселі. Ну, це, безумовно, знову ж таки, від язичницької обрядовості до нас прийшло, але традиція то, безумовно, прекрасна. І це, я подумав, ці всі речі – це ж іще і спосіб соціалізації. Звідси. Тому що контакт, громада, якийсь елемент єднання і спільної радості.
Абсолютно. І зазначено скрізь у наукових джерелах, що ну, колядування – це не обов'язково ходіння від хати до хати. Колядувати можна і просто збираючись за столом. Колядувати, щедрувати, засівати можуть і всередині будь-якої родини, всередині будівлі. Але якщо хочете соціалізуватися і отримати таке багатство, як друзі, як рідні, як близькі, то, звісно, краще у ці дні навідуватися до хрещених, наприклад, так, ну або до друзів. Як дякувати колядувальникам, щедрувальникам, посівальникам? Чи є якісь моменти? Так, тут важливо сказати, що посівні пісні і колядки, і щедрівки, вони зараз мають ну, такий жартівливий трохи відтінок. У чому жартівливі? Що вони нібито вимагають, погрожують. Ну, усі ми знаємо про дайте дядьку або тітку п'ятака, тут уже хто перед вами стоїть. Але насправді первісні колядки, вони ну, мали такий сакральний зміст і просили не у господаря, так, не перевіряли господаря на скнарство, а просили, власне, у сил природи. Але оскільки ну, язичництво занепало, так, і ми втратили трохи зв'язок із духами і силами природи, то у цих колядках і щедрівках перевіряються на чиїсь щедрим буде господар до того, щоб колядники або щедрувальники або засівальники попросили вищі сили, щоб багатство було в домі. Тому, звісно, бажано дякувати найдорожчим, що є. Або це смаколики, або це дрібні гроші. Що попросять уже? Ну, дякувати, це ж безумовно. Це не є обов'язком. Це от це бажання. Я, да, це бажання. Це бажання. А так можна дякувати і піснею, звісно. І ще тут важливо зазначити, що ми чомусь, оскільки вирощені були на таких шароварних уявленнях про Україну, так, ну, пам'ятаємо вечори на хуторі поблизу Диканьки, так, оці сцени, коли від хат до хат йшла молодь, сміючись і колядуючи, але насправді у містах теж колядували. І у багатьох колядках, у збірниках, які зараз уже оприлюднені і ними можна користуватися, говорять, що вулиці міста заполонили колядники. Тобто в місті ця традиція також поширена. Тому не будемо цуратися цієї традиції і ми. Вакула, ну там не вакула, а дівчата наколядували аж 4 мішки чогось. Так. І Вакула взявся їм допомагати, там в мішках ще хто тільки не опинявся. Так і є. Да. Отже, я так розумію, що в колядках, щедрівках, не плутаємо, але це ну, дуже схоже, важливо перше попросити, попросити Бога, попросити сили природи, хоча Боженька, то він і особлює собі в нашій вже християнській традиції сили природи, а господар, він якби втілює в собі, можливо, щось від Боженьки в ньому є, тому що... Він є посередником. О. Між божественними силами та колядниками. Ось будемо так. І більше того, це жанр, який розвивається, він ну, не є якоюсь сталою формулою. Я до чого? От я знайшов, ну, і ви мені допомогли, і давайте зараз послухаємо, у нас є колядка, колядка для ЗСУ. Відео. Ну, от ми бачимо. І давайте, оскільки колядка – це жанр, котрий розвивається і буде розвиватись, у нас є колядка для ЗСУ.
потім ми все. Все. Да. І якщо говорити, що колядка – це завжди актуально, по-перше, я для себе відкрив, ну це вже не цього року, а ще колись повстанські колядки. Так, там, неймовірно, так. Там цілий історичний пласт, от про що люди. І от ви почали з того, що от свято наближається, а здавалося б війна, так от повстанці УПА колядували, і там було місце і для трагедії, і для, але і місце і для надії. І місце для звитяжності, там неймовірні речі. Немає нічого поганого, якщо ми колядками будемо залучати сили природи на нашу користь. До речі, угу. Да. Тому що природа – це така річ, котра для тих, хто себе хорошо поводив протягом року, це господар віддячить. А для тих, там мені ще подобається, це вже в західній традиції, є такі крампуси, котрі от з дітками, котрі погано себе вели, от до них приходять крампуси. Можна показати, вони такі. Обов'язково. Це в кожній традиції. Згадаємо український вертеп так само. Так? І навіть коляду, то обов'язково є якийсь світлий персонаж і є якийсь негативний. Тому там в вертепові так є і ангел, і ірод. Обов'язково без цього. Да. І більше того, постійним персонажем вертепу, я сподіваюся, я скажу зараз це слово, але сподіваюся, Ютуб нас не забанить, тому що це етнографічно. Постійним так. Персонажем вертепу є москаль. Так. І це негативний персонаж, безумовно. Ксеня, я щиро вам вдячний. Що ми ще, якщо підсумовувати, щедрівки, колядки, посіла, чи це настільки багатий, ну, це один жанр, чи все ж таки різні жанри? Якщо вони поєднані тим, що попросити, тебе тобі віддячать. Попросити, закликати, порадіти. І важливо розуміти, що коли ми робимо. Тому що, наприклад, святий вечір – це одна кутя, одне меню, так, і ми колядуємо і радіємо народженню, і складаємо плани на майбутнє, так, і бажаємо одне одному усього найкращого. Якщо ми говоримо про щедрий вечір, а це 31 грудня, то тоді і щедра кутя, і тоді бажано бажати одне одному багатства, процвітання, дітей, заможності, злагоди тощо. А якщо це посівання, так, і це може бути або 1 січня, або 14 січня, то ми вже ставимо конкретні цілі, конкретні бажання, і далі йдемо їх реалізовувати. Тобто ми починаємо з традиційно, тому що Христос народився, ми, безумовно, цьому раді. От, а далі переходимо вже до більш світських категорій, тим більше, знову ж таки, вже щедрівки я понаходив такі з певними елементами вже світськості, скажімо. Там бажають різних речей, у тому числі певних елементів здоров'я, котре, ну, якщо говорити про обрядовість, то це, знову ж таки, прийшло до нас із язичництва. Я сподіваюся, я так закрутив, що глядачі все ж таки здогадаються, про що я. Абсолютно. От, дякую вам, Ксеня. І давайте ще послухаємо от якраз ту колядку. Да, там про колядку, котру прислали ви мені. Давайте, як на мене, це прекрасно. Дякую, Ксеня. Трошки повернувся якось аж в дитинство, запахло цим українським духом, і я щиро бажаю всім його відчути. Українським духом і українським дідухом, так, який також має посісти чільне місце на нашому різдвяному столі, солом'яний дідух, обов'язково. Дякую, Ксеня. Дякую вам, шановні. Давайте ще я ще раз зачитаю, от, чим завершується остання
колядка, яку ви почули, ви, безумовно, ще своїх заспіваєте. «Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його». Як класно звучить. Дякую. Дякую вам, шановні. Слава Україні!